Британії людей, що перебувають у місцях позбавлення волі, будуть долучати до збору ягід на фермах. Таким чином намагаються вирішити проблему робочих рук у сільському господарстві. Міністр юстиції британського уряду Девід Гаук планує пом'якшити правила утримання для ув'язнених у в'язницях відкритого типу. У даний час правопорушники у відкритих в'язницях Великобританії повинні почекати рік, перш ніж їм буде дозволено працювати у суспільстві, але міністр юстиції припустив, що засудженим може бути дозволено працювати протягом дня, аби підвищити свої перспективи працевлаштування. Це відбувається у зв'язку з тим, що британські фермери стають свідками різкого скорочення числа сезонних працівників, оскільки Великобританія проголосувала за вихід із Європейського Союзу.